Наш край та загалом держава потерпає від сміття. Щодня люди викидають тонни відходів, що потрапляють на звалище та нікуди не діваються. Зробити чистою планету знов можливо лише через сортування сміття. В Україні діє закон про відходи, який суворо зобов'язує сортувати сміття та забороняє захоронення на полігонах неперероблених твердих відходів. Зокрема, йдеться про те, що кожен українець повинен сортувати сміття. Та чи всі дотримуються цього закону? В Україні діють чимало організацій, які закликають людей бути свідомими та почати сортувати відходи. Адже дбати про довкілля є обов'язком кожного. Можна розставити купу баків для сортування, але якщо людям не донести, да, якщо не провести цю едукацію населення, якщо не розказати, як правильно все ж таки сортувати, то цього процесу не буде відбуватись. Тому це не легкий і не швидка така, да, зміна, скажімо так, громадського суспільства. Пані Дарина зазначає, що аби почати сортувати сміття, для початку потрібно знайти місце, де його приймають. Сортування, ми завжди це говоримо всім людям, які на будь-яких тренінгах, які я особисто провожу чи чую від в рамках нашої громадської діяльності. Сортування має починатися з пошуку саме пункту, куди ти це здаш. Тому що немає сенсу почути, як правильно відсортувати пластик, не маючи можливість, куди його здати. Тому першим кроком, звичайно, це є пошук спочатку пункту, куди здати. І вже там ти можеш подивитись, що саме люди приймають, що саме підрядник, готовий приймати. Рятують довкілля та дбають про планету. Саме таку мету переслідує пан Дмитро. Він відкрив власний пункт переробки сміття. Тут сортують все, що придатне до переробки. Сортуємо, в принципі, все, що придатне для переробки на території України. Тому на експорт ми практично нічого не відправляємо. На Україні переробляється целюлозно-паперова продукція, да, картон, книжки, типографський папір і таке інше, все, що зроблене з целюлози. Переробляються різні види полімерів, плівки пакувальні, да, пластикова пляшка, інша тара, яка виготовлена з пластику і десь частково з металу. Після відсортовування та пресування окремі види сировини відправляються на переробку. Те, що не вдається повторно використати, змушені відвозити на звалище. Все, що ми відсортовуємо, все переробляється і повторно використовується. Чоловік закликає людей бути свідомими та сортувати вторинну сировину, адже вона не зникає нікуди, а лише засмічує нашу планету. Все, що не вдається відсортувати, ми захоронюємо на полігонах, а те, що найбільше здають, певно, папір і картон. Ми повинні розуміти, що воно не зникає безслідно ні в якому разі. Тобто все, що можливо відсортувати, має бути відсортоване і перероблене повторно. Це, мало би зберегти, як ви кажете, нашу планету. Тобто відсортовувати сміття варто не лише за бажанням, а це передбачено законом. Шкода, що жителі нашого краю не завжди є свідомими громадянами. Це те, що давно має спробувати кожен. Варто лише почати. Потрібно дбати не лише про чистоту власної домівки чи двору, а й довкілля загалом. Треба задуматися, яку планету ми залишимо власним дітям.